Омбудсман – не товар, а парламент – не базар. Правозахисники вийшли на мітинг. Вимагають припинити закритий процес вибору Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Вимагають натомість призначити прозорий конкурс на цю посаду, дослухатися до думки українських і міжнародних правозахисних організацій. Заявляють, три кандидатури, які зараз пропонує парламент, не мають жодної довіри правозахисної спільноти. Ольга Мельник була на мітингу і знає, чому. Майданчик біля Верховної Ради знову перетворився на таку собі народну платформу. Цього разу сюди прийшли правозахисники. Кажуть, їх почути можуть лише ті, хто сидить за цими стінами. Ці ялинки символізують кандидатів на посаду омбудсмена. Правозахисники вимагають залишити їх в минулому і обирати уповноваженого по-новому. У квітні буде рік, як сплив 5-річний термін повноважень омбудсмена Валерії Лутковської. Ця посада досі вакантна. Щоправда, є три кандидата – Людмила Денісова, Сергій Алєксєєв, Андрій Мамалига. Але правозахисники кажуть, їх обирали не прозоро, кулуарно. Не було висування і публічного обговорення кандидатів. Не було консультацій з громадськістю, як того вимагають паризькі принципи. Власне, ми бачимо певні кулуарні домовленості і про продавлювання окремих чи окремого кандидата на цю посаду. Додають, усі кандидати – політики, представники окремих партій. Вони, переконують правозахисники, не можуть достойно захищати права людей. Адже кандидати – люди системи. І вони не зможуть бути об'єктивними і стати в опозицію до тих же депутатів. Коли номінували чинних кандидатів, їх висували, питали про їхній досвід правозахисної діяльності, то вони розказували, що вони були, наприклад, в міністерстві чи головою пенсійного фонду. І це подавалося як приклад досвіду правозахисної діяльності. Чесно кажучи, це смішно. Тому що правозахисник – це той, хто захищає права людини в стосунках з владою. Якщо ти вже працюєш на якесь міністерство чи на владу, то ти вже не є правозахисником. Правозахисники вимагають, аби обирали майбутнього уповноваженого Верховної Ради з прав людини відкрито. Кажуть, готові допомогти із процесом, відшукати гідних кандидатів, відправити активістів у конкурсну комісію. Інститут омбудсмена – один із головних принципів захисту демократії у державі. Він допомагає людям захищати свої права. Лише у минулому році 180 тисяч українців звернулися із своїми проблемами до уповноваженого. В офісі омбудсмена перевіряють в'язниці, борються із дискримінацією, тож правозахисники сподіваються, їх таки почують і змінять процедуру обрання майбутнього захисника прав людини.